Если друг живой, ты на зиму живет. Щастя не відчувала ніколи, ніколи раніше. Це відчуття ні з чим не порівняти. Дуже велику радість нарешті, дуже скучив за мамою. Ну що, зустрінуся з друзями, також вирішу деякі питання свої, там не буду казати, які особисті. Не захочете відпускати. Але він не захоче залишатися. Я прощалася з своїм хлопцем, з яким ми вже живемо, ми строїмо подальшу сім'ю з ним. Але я його відпускаю на фронт, напередок, і в мене серце болить, тому що в мене там 3 місяці назад помер дядько. І я не знаю, повернеться він завтра чи ні, він мене готує до того, що він не повернеться. Це дуже важко.